Рівно 8 місяців тому росіяни перейшли в активну фазу наступу у війні проти України. Хмельниччина вже давно звикла до повітряних тривог. Але останні тижні вони не минають безслідно для нашого краю. Після чергових обстрілів рашистів 22 жовтня жителі обласного центру та решти краю залишилися без води, світла та зв'язку. Діляться, це викликає неабиякий стрес, але простіше із ним впоратись, коли віриш у перемогу. Це був такий стрес і для дітей. У мене двоє дітей маленьких. І, звісно, що вибух чули. Ми на той час були вдома зранку. І, ну, злякалися, дуже сильно злякалися. Потім були перебої зі світлом, зв'язком, і не мали зв'язку з рідними. Тобто, ну, складно, звісно. Діло в тому, що пережити ми переживемо. І переживали не такі наші діди і прадіди, і ми це теж переживемо. Важкувато, прямо скажемо, але нам що залишається. Тому містяни не панікують і не створюють черг в магазинах, купують лише найнеобхідніше. Я сама з Маріуполя, ми пережили вже цей момент, коли не було води. Трошки робимо. У мене фонарик є, там, при тому фонарику в гісти варили. Свічки, то в мене там пару свічок є. Запасних великих. А так що запасались? Пенсія в нас невелика, так що не дуже запасесь. Таке купляємо необхідне. Діана працює баристою, каже, без світла працювати просто неможливо. Без світла тільки важко сидіти, коли це по 5 годин простоє. Під час тривог закриваємося, чекаємо в укриття аж до собору, правда, зато там тепло, є розетки, є світло і таке все. Вихідні. Спочатку злякались, потім розстроїлися, що нема світла, але пережили. А от у невеликих продуктових магазинах роботи більше є. Бо ж як немає світла, всі супермаркети закриті. А ми можемо листочок написати і потім все, пробили в касу і все. Не в кожного, а в нас ваги працюють. У нас є акумулятор, який організаціям, з який, що ще в течение дня ми можемо пробити без світла. Змушеним кроком задля економії електроенергії стало зменшення кількості тролейбусів на вулицях Хмельницького. Пасажири кажуть, труднощі є, але готові терпіти. От зараз прийшло 3 восьмерки, а других нема, чого так, не знаю. В принципі, я не сильно пользуюсь тролейбусом. Проте усі спроби росіян залякати українців марні, і з кожним днем віра у нашу перемогу лише міцніє.